Шановні друзі, це Гром ТВ. Я нагадаю, що активісти з Євромайдану прибули до будинку Віталія Захарченка. Тут вони провели свій черговий протест. І згодом із того, з будівлі все ж таки вийшов чоловік, але він сказав, що жодного стосунку його будинок до Віталія Захарченка не має. Тим часом активісти запевнили, що це дійсно будинок Захарченка, оскільки на цю адресу ссилалася Тетяна Чорновол. Виберіть, будь ласка, не спробуйте. Я вас не боюсь. Я вас заведу. Скажіть, можна з вами журналістом поспілкуватися? Як вас звати? Я покажу фамілію, все скажу. Ви хочете прийти в той дом, перед которым ми собрали? Ти хочеш прийти? Я жду лично тебя и еще двоих, троих. Не такую толпу. Я заведу вас в гости. Я покажу все документы. Без милиции. Без милиции. Я приглашаю вас в гости. В любое время. Зараз ми можемо поспілкуватися? Ні, я один. Я не можу. Пожалуйста, визначайте время, скажите мне лично, когда вы будете. Да, можете завтра. Я вас прошу, не приводите с собой милицию, не приводите с собой агрессивных. И я вам все покажу, то, что вы хотите узнать.